Летают дроны над Москвой. Проблема? Конечно, проблема. Теракты в Белгородской области. Проблема? Конечно, проблема. Сегодня надо точечно их душить и долбить. Прям в том числе и по Шебекину, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Но так больше нельзя. Мы видим ту ситуацию, которая есть. Мы до сих пор как-то себя, не знаю, сдерживаем. Что? Значит, надо сократить длительность конфликта. Как это можно сделать? Ну, понятно, город Николаев нужен кому-нибудь? Никому не нужен. Снести им нафиг, пошли дальше. Украина просто не должно существовать. А что должно существовать? Должен существовать единое пространство. Муж Ксении Шойгу. Муж Ксении Шойгу. Я попрошу от лица миллионов людей не дискредитировать армию, Министерство обороны, министра обороны, которого мы все уважаем. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Лайф. Сьогодні в Шмєкіна, в Бібєкіна, десь там, коротше, в БНР, неймовірно, все палає. Події розгортаються стрімко, дивовижно, динамічно, ну і місцеве населення в буквальному сенсі, в паніці. Є вже кадри, як у Шемякіна. Та як же воно Шмєкіно? Одним словом, палає багатоквартирний будинок. Ну а місцеві мешканці в телеграм-каналах пишуть про те, що вони в шоці, в паніці і не знають, куди дітися. Про все розкажу по черзі, але, друзі, не забувайте обов'язково лишити нам вподобайку. Ну такі вже сьогодні події. І, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Лайф. Я хочу нагадати, що буквально днями один із російських пропагандистів, їхній там депутат, пропонував, як шандарахнуть по Шебекіна. Бібєкіна-Шмякіна, для того, щоб нібито звідти вибити, як вони кажуть, українські сили, а насправді це росіяни, добровольці, які пішли з РДК та Легіону Свободи Росії, звільняти свою батьківщину. До речі, сьогодні вони знову в БНР. Не жаліють на даний момент. Надо розуміти. Хорошо, я розумію ціль задачі – оттянути часть сил і средств к нам, туди, на Білгородське направлення. Я понимаю, где они концентрируют войска, где они пытаются что-то сделать. Им как-то надо отрабатывать. Но сегодня мы вполне в состоянии им дать что хороший отпор. И когда говорят, что сегодня надо пойти в крупномасштабное наступление, мы не готовы к этому. И хохлы к этому не готовы. И мы не готовы сегодня проводить оперативные и оперативно-стратегические удары по рассечению и охвату там целых областей. Нам время надо сегодня. Надо точечно их душить и долбить. Прям в том числе и по Шебекину, я думаю, там авиация разберется, в том числе планирующими бомбами. Но так больше нельзя. Мы видим ту ситуацию, которая есть. Ну, правильно, потому что сказал губернатор Гладков, вообще молодец. Ну, потому что Харьков надо забирать и Харьковскую губернию. Надо им создавать проблемы, а не все время отвечать на проблемы, которые создают они. А для того, чтобы это сделать, чтобы не отвлекать войска с фронта, о чем я говорю? Есть местные, там, по 3000 рассерженных мужиков, ну, дайте им оружие. И сколько сразу там батальйонів у вас буде вооружених? Запам'ятовуємо цю фразу Соловйова про те, який каже, що треба місцевим надати озброєння. Це дуже важливо, тому що потім я покажу наглядно, як він бреше кожен раз, коли робить вдих і видих. Але вдумайтесь тільки. Вони пропонують бити авіацію по своїй території. Вона не окупована, там немає українських військ, там немає ворожої армії. Вони фактично кажуть, шандарахнуть по своїм. Тому що Шмєкіна не жалко. Щоб там не відбувалося, та головне це нібито вигнати звідти супротивника. Чи уявляєте ви собі, аби, наприклад, українська влада і Збройні сили України наносили удари по території, де знаходяться наші люди? Просто аби куди? Аби вибити звідти російські війська. Ні, саме для цього в нас і існують Storm Shadow, які ми так просили. Тому ми і бачимо, як палають бази, де знаходяться ці орки, склади з боєприпасами, технікою, але найголовніше це не бити по своїм. Але... Господи, ну що там той БНР? Ну кому він потрібен, якщо ще минулого тижня взагалі пропонували зробити з нього буферну зону, сіру територію? Одним словом, сьогодні російські добровольці, які воюють на нашому боці, ще раз перейшли кордон між Україною та Російською Федерацією і опинилися в БНР. Щоб ви просто розуміли, що вони не тільки пропонують, наприклад, бомбіть Шемєкіна, вони пропонують, ще й, наприклад, Маргарита Сіманян вже пише, вона пропонує місцевим білгородцям, що той, хто хоче евакуюватися свого помешкання, вона готова 5-10 родин взяти і оплачувати їм цю саму евакуацію. Алло, вторая армія міра, Росія, Путін, веді війська, що происходит? В мене просто не вистачає слів
свого неймовірного оцінювання того, що там відбувається. Я шокована в хорошому сенсі. Кажуть, що сьогодні зранку там навіть були танкові бої, ну і дали все ж таки про Чугана ті самі російські добровольці, які служать на нашому боці. Рива укранацистов на КПП Шебекина. Идет бой. Один танк противника стоит на линии границы. Ведет огонь по пункту пропуска Шебекина. Разбирает здание. Бой приняли около 20 пограничников и до 20 срочников от наших вооруженных сил. Это он дает со ссылкой на два майора. Вооруженные силы Российской Федерации остановили танковый прорыв. Подтверждается информация двух майоров. Только бой идет не в Шебекино, а на границе. Парни дали бой. И под непрекращающимся огнем находится Шебекино. Вот это вот давайте мы уже процитируем губернатора Гладкова. В 12 ночи, в 3:40 утра, в 5:15 ВСУ обстреливали из града, центр и окраины города. По предварительным данным, есть 5 пострадавших. Мужчина, сотрудник полиции с открытым переломом плечевой кости и 2 женщины со осколочными ранениями верхних и нижних конечностей. Есть еще один пострадавший мужчина, это охранник моста. 3 человек госпитализировали, медики оказывают им всю необходимую помощь. Одной женщине оказали помощь на месте. Дальнейшее лечение будет проходить амбулаторно. Сейчас поступила информация о мужчине, который находится без сознания со множественными осколочными ранениями. Бригада скорой помощи доставляет его в больницу по разрушениям. Есть прямое попадание в частный жилой дом, в результате он загорелся. Также поступают звонки о многочисленных повреждениях, где окна, балконы, в частных и многоквартирных домах. Не бомби и не бомбить будешь. Говорить народна сучасна мудрість. А пам'ятаєте, як Володимир Соловйов говорив, як вони будуть бомбити Берлін? Як вони будуть наносити удари по центрам прийняття рішення в Варшаві? Що вони скинуть в Лондон? Ну і, звісно ж, зітруть з обличчя землі Вашингтон. Ха-ха. А тут Шебекіна. Кожен день щось відбувається. Ця Білгородська область, вона моя улюблена. Тому що це поки що тільки початок, має бути десь старт. Та от з кордону він і починається, а далі дійдемо і, звісно ж, далі. Чекайте нас. Ну і в Москві, до речі, вже це відчувають. Паніку стримати неможливо. Наприклад, Скабєєва не встигла чи забула зранку тяпнути заспокійливе і вже каже, слухайте, щось якось пазл не складається. В Білгородській області обстріли, заходять російські військові назад додому, в Москві безпілотники. Якось не дуже зрозуміло, ми вже... Програємо чи ще не зовсім, виграємо чи ні, а де ділся Бахмут? Вот эта гордость, взяти город. Щось про це вже навіть і не згадують. А не згадують тому, що тепер треба подбати про власну безпеку своїх недорогих російських регіонів. Над Москвою. Проблема? Конечно, проблема. Теракты в Белгородской области. Проблема? Конечно, проблема. Прорыв диверсионной группы в Брянской области. Проблема? Ну, конечно, проблема. То есть задачей-то он своей справляется. Не справляется. И под это ему дадут новое оружие. Не справляется. Даже не сомневайтесь. Без успехов на фронте он эту задачу, о которой говорите, невозможно выполнить. Потому что мы выполняем эту задачу. Мы стоим в активной обороне и изматываем их. Они теряют все. То есть вы считаете, что для нас успех – это стоять в активной обороне? Вы в самом деле так считаете по прошествии 1,5 лет успех, войны? Не успех, у нас-то чуть-чуть другие задачи успех, были. Успех. В этой связи еще раз апеллирую к этому тезису. Зеленский, получая бешеные бабки и оружие, со своей задачей справляется. Не справляется, опять повторяю. Санкции введены? Введены. Нашему развитию мешают? Мешают. Ну, людей конечно. Раздражают? Мы... Раздражают. Окова на российской ноге в виде Украины висит? Висит. Значит, он справляется со своей задачей? Мы говорим о ситуации на фронте. Общая задача. Да конечно, плевать. Запад продолжает эту борьбу. Но общая задача такая. И не надо говорить, что они там Москву атаковали. Да хрен с ними, какие атаковали? 8 несчастных этих... Атаковали. Атаковали. Еще атакуют. Это война. Даже если мы говорим хрен с ними, от этого факт того, что они ее, Москву, нашу любимую родину атаковали, никуда не девается. Поэтому не надо гордиться тем, что мы в глухой обороне уверенно встали и обороняемся. Не надо, вперед. Задача не победить. Если не надо российскую пропаганду, то какую надо? Задача не
победить миллионами жертв. Закладывают. У нас нет возможности вести эту военную кампанию больше, чем год. Это было сказано еще в прошлом году. И у нас нет года. Нет 10 лет. Их нету. Необходимо правильно и эффективно осознавать, что происходит в краткосроке, в краткосрочной перспективе. Вот ближайший месяц станет решающим, крайне важно. Ближайший, потому что ближайшие месяцы, соответственно, ориентировочно до конца июня, все равно контрнаступ будет изображен. Он будет изображен, он будет немножко другим, я вангую. Но, соответственно, он произойдет. И вот этот контрнаступ такой гибридный, вот его, соответственно... Не надо ванговать, русские люди ванги давно не верят. Чуєте, я все переживаю, що ще тиждень-два, і вони справді будуть розпочинати свої ток-шоу зі словами «Добрий вечір, слава Україні!» Ну, тому що те, що вони навалюють, вони, знаєте, інколи перехрещуються все ж таки із внутрішнім порядком дня України. Так сильно вони в нас вірять і так високо оцінюють. І там, справді, треба було думати раніше, коли ви все це починали. Оця історія з тим, що ми знаходимося в обороні, поэтому ми виграємо. Ха-ха! Я напомню вам, як ви розказували о том, як будуть взяти всі українські города. Одеса. Привет Борису Корчевникову, которого обязательно мы сегодня вспомним. Як вони пройдуться Хрещатиком, як вони захоплять Харків і Дніпро, і замість цього вони захопили хіба що кілька десятків наших унітазів. От і все. А тепер вони справді вимушені відбиватися, захищатися і вкопуватися. І повірте мені, та я теж не ванга, і в мене немає цього чаклунського шару, але настане мить вже незабаром, коли вони будуть розповідати знову, що відступ і втеча з українських територій це не поразка, це насправді перемога, тому що стратегічно було їм краще переміститися на територію Російської Федерації і вже там захищатися. Просто треба взяти і сказати, це не СВО, це війна. І так же буває, що війна, якщо ти запускаєш бумеранг, вона обов'язково, цей бумеранг прилітає тобі і дуже часто в голову. Тому скільки б вони не сварилися про те, що не визначені, що робити з СВО, ви вже все зробили, ви вже все показали. Сьогодні вночі по Києву знову нанесли удари 10 балістичними ракетами. У нас є страшні наслідки і, зокрема, вбиті українці уламками. Але що би було, якби хоча б одна ракета впала, вціліла, не збита нашою протиповітряною обороною? Небо над столицею все ж таки закрито. Тому навіть своєю балістикою вони більше не здатні вихвалятися. Що вже говорити про техніку, тому... Ха-ха, смешно. Удивительно долгое терпение. Вот, смотрите, я бы, конечно, давным-давно все расхреначил. С другой стороны, почему мы до сих пор как-то себя, не знаю, сдерживаем, что ли? Значит, надо сократить длительность конфликта. Как это можно сделать? Ну, понятно, город Николаев нужен кому-нибудь? Никому не нужен. Снести им нафиг, пошли дальше. Нет, почему? Пригодился бы Николаев. Ну, мы построим. Даже это больше денег принесет. То есть Путин говорит, что мы можем поменять методы войны. Когда мы будем не сложнейшими воздушными операциями находить одну цель и ее поражать, а когда мы будем поражать квартал, чтобы наверняка там всех... Где он... Я вас понимаю, слова Путина только в одном плане. Путин вполне обоснованно боится в случае как раз перехода к... американским методом ведения войны, такой реакции Запада, которую Россия уже не выдержит. В случае перехода, так сказать, к массовому гибели мирного населения на Украине, ну, то, что я говорю, уже говорил раньше, Россию закатают как консервную банку. А мы не говорим о массовой, о каких-то методах, которые приведут к массовой гибели мирного населения. Путин не боится Запада и не ориентируется на западное мнение. Забудьте это! Мы ориентируемся не на западное мнение, а на мировое мнение. Mm-hmm. Потому что есть Китай, Индия, в конце мы концов, ориентируемся на состояние нашей страны. Еще раз, да. Андрей Владимирович. Вот. Они нам не еще раз, Андрей Владимирович, давайте дадим себе вопрос. Говорит, да, да жестче. Вот, например, да, вот давайте сами себе ответим на вопрос. Вот мы массированный какой-нибудь удар нанесли по Киеву или еще какому-то городу, в ходе которого там погибло много там мирных гражданских. Зачем там, нам такой удар наносить? Вот, еще раз. Ну, послушайте, чем более массированный удар, тем больше риск сопутствующего ущерба. К сожалению, увы. Так вот, вот кричат, давайте по Банкову ударим некоторые горячие головы. Горячие. Мы решаем этим, вот этим действием, проблему СВО. Вот, мы ускоряем... То, что никто нет, в студии не предлагал, и ответ есть. В нашей студии очень часто как раз апеллируют Запад. Запад. Да, да вы сами предлагаете. Вы только что 5 лет назад спрашивали, кому нужен город Николаев? Ни хрена он никому не нужен. Мы новый посол. Наша политика, к сожалению, занимается тем же самым. Даже уважаемый. Я ни к чему не призывал. Так, Александр Юрьевич, все запомнили про Николаева. Я не призывал, я не слушал, Александр Юрьевич. Вы у нас то голубь, то ястреб, то такой, Николай, знаете, мимикрируете какая-то такая. Конечно. Чудо-птица. Перелёсная. Да, жар-птица. Жар-птица, как хотите. Нанести удар по центрам принятия решения и по банку, и с президентом. Нет, конечно, они не хотели.
І днями зовсім не намагалися цього зробити. 10 балістичних ракет, які кинули фактично в спальні райони Києва. Ні, вони зовсім не хотіли масових жертв. Зовсім ні. Але річ в тім, що навіть після того, як спрацювала протиповітряна оборона, і здавалося б, що найвищий рівень небезпеки було знижено, Захід справді бачить. Він бачить, хто знаходиться в Москві. Що це масовий вбивця. І вони всі теж масові вбивці. І передає нам, і буде передавати. Повірте. В цьому році і Атакамси, і будуть інші далекобійні ракети, не тільки Storm Shadow. І німці дадуть, і американці, і не тільки. Ми отримаємо абсолютно все, і авіацію теж. А що є в них? А чим вони будуть відповідати? Не знаю. Мені здається, що в Кремлі вже б на часі було писати якийсь акт капітуляції. Ну, а чому б ні, знаєте, повиписуватися. Ну і пам'ятаєте, на початку я сказала, щоб ви зафіксували слова Соловйова, який каже, було б непогано, аби в БНР місцевим роздали озброєння. Хай вони самі захищають свій кордон, свої помешкання, свою область і так далі. Тобто це означає, що військових бракує. В армії не так багато людей. Я вже не знаю, що робить ФСБ, тому що це курам насміх. Вони хіба що другосортне кіно знімають про те, як вони постійно перехоплюють агентів СБУ і ГУР. Так от, виявляється, в іншій програмі Соловйов показує контрактників. Каже, черга із росіян, які хочуть поїхати на український фронт, і така, що їх спинити просто неможливо. То тут хочеться згадати про хрестики-труси. Я впевнена, що це вже йому не допоможе. Або ти, коли просто брешеш, то зфіксуй, щоб одна теза не була контртезою до іншої історії. Бо або в тебе черги і росіяни справді поспіхом поспішають помирати, або в тебе навіть прикритий кордон тупо ніким. Поїхав на пункт відбору на службу по контракту в Москві. Ну там очередь. При этом люди очень разного возраста, очень разных стран, разных национальностей. Это священник из Камеруна. Камерунцев много. Много не пальцев. Настолько много людей из разных стран, которые хотят воевать против империалистов и нацистов, что приходится брать переводчиков и составлять анкеты на языках. Много наших мужиков. Вот эта девчонка говорит, я спортсменка. Я хочу быть медсестрой, посмотри на меня. Ну представляешь, сколько людей я смогу вынести с передовой. Я сильный, пустите меня туда. Люди вдумчивые. Их много. Их никто не заставляет. Многие из них, у них все хорошо с деньгами. Телефон 117, доброволец.Москва, по-моему, так сайт называется. Но люди мотивированы. Сегодня должно быть самое главное. У нас есть козырь. Достояние российского народа. Называется она ядерная бомба. Мы чего ее стесняемся, никак понять-то не могу. Ведь весь народ в известной позе стоял, чтобы к 49-му году эту бомбу сделать. Именно она сохранила нашу независимость и суверенитет той России, которая когда-то называлась Советским Союзом. Чего ждем? Сюда придет опять какой-то щенок, блядь, на НТВ. Не только что, я не успел посмотреть, рассказывает, что Путин боится. Я вообще-то контору пора закрыть, чертову мать, это НТВ. Уже сюда второй раз какая-то сволота вылазит на всю страну. О чем мы говорим, блядь? Кого боится? Может быть, и правда буду экстремистом. Но чтобы победить на фронте, надо победить здесь. Вот здесь. Те, кто курирует Муз-ТВ, кто курирует НТВ с этими уродами, которые рассказывают, что президент боится. Он вообще что несет этот урод? Второй там что говорил? Сменить надо, да, президент? Угу. Так же было? Никакого наступления не будет. Им оно не нужно на самом деле. Но вы посмотрите, что они добиваются вот бесконечным вот этим будированием. Они все время держат нас в каком-то напряжении. И я смотрю, даже вот читаешь там-то, даже наши военные какое-то тут напряжение. Вот они тут начнут наступать, вот тут. То есть они раздергивают. А почему мы не пользуемся этим? На мой взгляд, в этом смысле мы информационно все-таки, я, конечно, с уважением отношу к генералу Коношенкову, но несколько это все старомодно выглядит, вот эти бесконечные, как говорится, доклады о там, потерях противника, но без какой-то, то, что мы называем там нехорошим западным словом, креативности. Они в этом смысле креативнее работают. На этом все, увидимся завтра. Так, по-перше, я вангую, что незабаром мы почнем эту историю шандарахнуть ядерным оружием по Шебекіна, Шмякіна. Чорт його знає. Ну, тому що в них все за такою логікою. По-друге, Соловйов нам показав натовп із двох. Із темношкірого хлопця, іноземця, і жорухи баби, яка буде виносити постраждалих з фронту. Алло, москвичі, ви где, где очередь? Як можна? В абсолютно порожньому приміщенні. Такі очереди, взагалі, єле локтями розтолкали. Взагалі не знав, як туди попасть. Ми побачили
побачили ті, звісно ж, черги. Ну і найголовніше, це коли вони згадують про нашого фаворита. Ми теж його надзвичайно любимо, Канашенкова, і його звіти. Ну, по-перше, пам'ятаєте, що Міноборони, особисто Шойгу, отчитувався о том, як київський режим потеряв сразу два патріота. Що воно таке? 5 установок, 5 комплексів. Про що йде мова? Що його не знаю, що таке патріот. Все уничтожено. ПВО противника подавлено. Ну і сьогодні по нам кинули 10 балістичних ракет. Пу-пу-пу-пу-пу. Ми знаємо наслідки. Тому там з креативом в них величезна проблема. А найголовніше, треба тупо менше брехати. І тоді, можливо би, не було б такої халепи. Але й досі в них існують ті маргінали, імперці, які розповідають про те, що України не має існувати, тому що Україна не має не існувати ніколи. Дугін, який вже поплатився за те, що був одним із тим, хто безкінечно розпалював ворожнечу, змушував росіян ненавидіти українців, розповідав про те, що вони домінуючі, ми якісь не такі росіяни і так далі. Я хочу нагадати, що його доньки, яку і до цього мало хто знав Дугіною, вже ніхто не зможе пізнати, тому що вона за двохсочина. Але це не заважає йому не переглянути свої погляди, а виходити і розповідати. В кінці должен остатися хтось один. Я, до речі, цю теж підтримую, тільки в авторській викладці вона лунає таким чином. В кінці має лишитися хтось один. І це буде або Україна, або Україна. На свої позиції в мірі, на свої собственні інтереси України просто не должно существовать. А що должно существовать? Должен существовать єдине пространство, євразійська держава, в которой различные народы, различные культуры, братские и родственные, родные и свои, как в социологии, должны жить в едином мире, в едином гармонии, в едином ансамбле. Но для того, чтобы создать такую державу, нам надо самим измениться. Мы не должны выступать против Украины как национальное государство, одно национальное государство против другого национального государства. Нам надо предложить себе, украинцам и другим братским народам постсоветского пространства новый проект. Поэтому для того, чтобы победить врага на Украине, надо победить самих себя, превзойти, преодолеть, предложить проект для нашего будущего. Да. Оця мантра, моя улюблена теза про братські народи, вона ніколи не втратить своєї актуальності, тому що вона якраз і стала маркером того, якими можна бути жорсткими, як можна вбивати братський народ. І це ж сталося не в 14-му році чи в 22-му, це було задовго до цього. Ми таки, знаєте, нелюбімий брат, брат, которого можна пінати, угнітати, насилувати, убивати, маріть голодом, унічтажати. От такий ми брат, і такий ми братський народ. Ну і коли Дугін розповідає про євроазійський простір, мені дуже подобається, до речі, те, що він такий оптиміст. Він все одно вірить, що Росія після існування цієї війни в її повномасштабному форматі, після гарячої фази, що вона буде існувати. Не знаю, чи то він підколює собі щось для впевненості, чи то просто треба грати на публіку. До речі, про публіку. Ви бачили, що там такі самі черги, як у Соловйова, серед добровольців. 10 колег, такі самі, всіх ми знаємо, воєнкори, журналісти, які і до цього, власне, говорили ті самі імперські тези. Але якщо раніше, ще рік тому, на Дугіна приходило подивитися і послухати сотні, всі зали були переповнені, то сьогодні якось вони, напевно, після зустрічі із Татарським, бояться отак кучкуватися і збиратися разом. Небезпечно. А не дай Боже, якийсь український дрон ще прилетить, чи дрон від Люксембургу. Ну і дістали вони не тільки Дугіна, дістали вони ще й нашого старого, добровідомого нам, ні, не друга, але колись прем'єр-міністра. Ну що, це наш сум, це наш біль, це наш сором, але Азіровщина все ще жива, на жаль. Азіров розповідає про те, що української економіки не існує. І тут я, до речі, згодна з Азіровим. Єдине, що треба уточнити, її не існує з часів, як він був прем'єр-міністром, тому що саме Риги і партія регіонів почали першими ламати і доламувати нашу країну, розпродавати її. Це вони дозволили Чорноморському флоту перебувати в Криму. Це вони безкінечно торгували з Російською Федерацією і підсаджували нас на газову голку. Тому Азіров може прям пишатися собою, він багато чого наробив. Але найголовніше, ніхто його не питає. Слиш ти, чорт, а чого ти сидиш в Москві? Якщо ти такий великий патріот, так много всього класного зробив, чого ти не вдома? Не в окопчике. Окей, с Украиной ясно, с той территории, которая на сегодняшний день контролируется нашей властью. А что ты не в Донецке?
У тебя же так сердце всегда болело, этот Шахтерский край, все. Че ты все эти годы живешь в зажиточной, жирной Москве? Едь, Луганск, Донецк, вперед. Та ні, не би що. Найголовніше – це просто на вентилятор накидати про те, як в Україні все погано. Ну, сейчас в этот период очень трудно вообще оценивать ВВП, так? Почему трудно оценивать? Потому что, во-первых, экономика разрушена, и точных статистических данных о ее работе, об экспорте, об импорте, о работе промышленности просто не существует. Второе. Громадный приток финансовых ресурсов. Как они его считают? Но если учесть, что одни источники показывают, что в страну поступило порядка 130 миллиардов долларов, ну, я так понимаю, это не чистые внешние вливания, а это, так сказать, и военная техника, снаряжение там, и так далее, да, то нетрудно, значит, посмотреть, что валовый внутренний продукт даже вырос, причем значительно вырос. Характеризует ли этот рост что-либо реальное? Конечно, нет. Пройдет, положим, год, финансовые вливания прекратятся, и мы получим, значит, сразу резкое падение того же самого ВВП. Это с одной стороны. С другой стороны, я не знаю, от какой базы они считают. Потому что всегда низкая база очень выгодна с точки зрения сравнения. Ну, скажем так, вот 0, добавили 0,1%, вот тебе уже рост 1,1%. Добавили 1%, вот у тебя уже рост 1%. Поэтому что с чем сравнивают, они трудно. Тут даже, скажем, элементарно, скажем, сколько жителей в стране, какой фонд рабочей силы, вот сколько сейчас людей работает в промышленном производстве, в сельском хозяйстве, там, на транспорте и так далее. Ой, одним словом, як же нам погано. Весь світ нам дає гроші. Притому, якщо раніше безкінечно це було в борг під відсотки, то зараз дуже часто нас в буквальному сенсі донатять, без сподівання, що ми щось повернемо. Ба більше, ну, говорити про нашу економіку, в якому вона може бути стані, якщо в нас знищений Маріуполь, наприклад, і вся наша важка промисловість. Ясно, що нам складно, ми тримаємося із останніх сил. Але, як зазвичай кажуть, не такі заангажовані, не такі співпереживаючі експерти, те, що ми переживаємо в плані війни, це просто неймовірний результат, як тримається наша економіка. Ба більше, в нас є неймовірні перспективи того, що буде відбуватися після війни. Створюються різні фонди відбудови. Будуть цілі заходи, які присвячені тому, які країни чим нам будуть допомагати. План Маршала, гроші на цю відбудову, які будуть використовуватися із заморожених російських активів. Одним словом, повірте, в мене немає жодного сумніву, що перспективи в Україні шалені. Але то ж таке. Ніхто не згадує, що в Російській Федерації яке падіння, що вони витрачають зараз більше, аніж заробляють. Що вони починають вже доїдати свій фонд благосостояння. Санкції, обмеження і так далі. Все це Азірова не цікавить. Ні-ні, що там Україна? У нього ж проблеми з економікою. Чорт візьмі, а чого ж у нас проблеми з економікою? Як-то не обсуждається. Ну і такі розмови про війну, про нас, вони абсолютно скрізь. Я думаю, що скоро і хіти будуть народжуватись не тільки про Вагнера і Пригожина, а й взагалі про все, що відбувається довкола війни. Все життя має пульсувати, говорити тільки про це. Матч ТВ – наш улюблений канал, який колись був створений винятково під спортивні змагання. Ці кандилаки, футбол, от це все. Навіть там тепер говорять хіба що про війну. Але моя улюблена частина – це там, де приходять експерти для того, аби знущатися, дискредитувати і бити Шойгу. Різними варіантами. Зараз вони взялися за його зятя, який не так себе поводить, який нібито і сам дискредитує цю армію і Міноборони. Хоча з іншого боку, може цей зять просто хоче кинути доньку Шойгу і просто не знає, як це правильно зробити? Стелеров, да? Муж Ксенії Шойгу. Муж Ксенії Шойгу. Я попрошу від лица мільйонів людей не дискредитировать армию, Министерство обороны, министра обороны, которого мы все уважаем, поскольку нет у России больше друзей, кроме армии и флота. Это в истории сказано императорами нашими.
Угу. Нету ничего больше. И вы здесь сейчас рассказываете, какой вы поднимаете с колен Россию. Да если вы удалите свои все эти ресурсы, вы этим и поднимете с колен страну нашу. Нет, ну а как, Владимир, подождите. Что? Нам всех блогеров убрать вы предлагаете? Нет, не всех. Да, ну президент, говорим о президенте много. Президент поднимает планку, да, мы должны стремиться к чему? Нет, он не говорит, нет, президент, Владимир, нет, но, это согласен. Когда замужник, он же не говорит... женатый человек, извиняюсь, когда женатый человек приглашает на свидание, делает уже место лицо, поцелуйчики, вы что, пидорас, или вы просто пропагандируете на полые браки? Скажите, у нас запрещено это сейчас. Вы скажете, что это шутка была? Мужчина может пошутить, что он пидорас. Это не оскорбление, это диагноз. Может мужчина пошутить или нет? Я скажу, Владимир, извиняюсь, я ехал в программу, это не запланировано. Как это было, связано, да, с... Пара-па-па-пам! Знаете, что найцікавіше? Вы можете задатись питанням, а з чого раптом Матч ТВ говорить про війну, про взяття Шайгу, про армію, а не про спорт? Все дуже просто. А спорту в Росії більше не існує. Вони не можуть вийти його. А що там був? Зборна Росії встретилась з зборною Франції. Ні, цього більше не буде. Наша пригуня висоту пригнула нікуди. Через калюжу, все, через вирву від снарядів. Це максимум, куди вона стрибнула. Наші атлети? Нема атлетів. Нема міжнародних змагань, чемпіонатів світу, Європи. Росіян нікуди не пускають. Спорту не існує. Спортсмени вже зараз офіційно завершують свою кар'єру. Бо кажуть, що їхати нікуди, все. Олімпійських ігор не буде, нічого не буде. Олімпіада, районне, все, це все, що їм осталось. Поэтому некогда спортивний телеканал Матч ТВ тепер говорить винятково про війну. А там якраз могли б спортсмени знадобитися, і дуже багато якраз із них і є частиною російської армії. Тому все абсолютно логічно. Ну і під завершення Карчевніков, до якого прийшов росіянин, який глибоко намагається каятися в тому, що колись він був у Штатах. Каже, я ж не знав, я ж не відділ, я ж не... До речі, в них вже було протистояння, в них була холодна війна, і часто кажуть, що ця холодна війна просто була поставлена на паузу, і зараз нібито якраз вона отримала новий імпульс. Але що цікаво, поки одні за це вибачаються, дуже хочеться дізнатися, алкоголік Медведєв прийдете звінятися? Його дитинка, його синочок, його кравинка і піражочок буквально до минулого року спокійно собі перебував, жив, навчався в Америці. То що? Дімка алкоголік, прийдете звінятися? Тансин Соловьев. Один из ярких образов ему удалось создать в фильме «Балканский рубеж» о событиях военной операции НАТО в Югославии. Недавно вы сыграли в фильме «Балканский рубеж» фильм про агрессию НАТО. Для вас тогда эта работа что вообще дала понять? Я понял, что я горжусь ребятами, которые и тогда воевали, и сейчас воюют, и будут воевать и защищать нас. Я понимаю, что я горжусь, что я русский. И буду гордиться. Вы же в какой-то момент тоже поехали в нулевые и жили в Америке, нулевые, да? Нулевые, да, я уехал в Америку, вот. Я хотел встретиться с Арнольдом Шварценеггером. У меня в итоге это ничего не получилось, потому что я не встретился с ним. Нет. Я вам сейчас расскажу ситуацию. У меня, я просто с ним там жил в одном районе. Он почти был такой полукриминальный, мексиканский. И случайно один из этих вот ребят мою машину ударил. Там вышел какой-то маленький, какой-то, ну, ты гангстер, такой, ну, из фильма, вот прям гангстер. Вот. Я говорю, ну ты же виноват. И он начинает, знаете, снимать с себя майку, у него там татуировки, ну, типа меня пугает. Я говорю, друг, слушай, я русский, мне пофигу. Вот мне пофигу, я тебя урою просто. Он говорит, ты русский? Я говорю, да. Он говорит, уважуха. Серьезно? Да. Это было круто. Я говорю, друг, мне пофигу, я русский. Я честно тебе скажу, я тебя урою просто. Давай нормально поговорим. Он говорит, оп, нормально. Ну, тем более, что люди-то в Америке все чаще просыпаться и тоже видят, ну, как они живут. Вот недавние кадры поставьте, просто район Филадельфии. Трущобы, нищие, живущие на улицах. Причем это не пропаганда сейчас. А вы почувствовали на себе, вот когда первый раз, может, в Европе, в Америке, первые росточки этой русофобии? Она же не 24 февраля началась. Четко почувствовал в Европе, в Германии. Еду по вот, ну, этому хайвею, да, вот этой вот трассе, и меня начинает останавливать какая-то маленькая машинка. И выходит три полицейские в этой форме. Начинает меня допрашивать. На немецком начали говорить, что русские свиньи. Полицейские наши? Да, полицейские. Мысль возникла. Я думаю, поле, никого нет. Я схвачу этого чувака за горло, пистолет, двоих уложу, закопаю. Этого оставлю жить, потому что он нормально не ругался. И уеду. У меня мысли такие были, потому что меня действительно достали. Они в итоге с бессилием просто все раскидали и уехали. Я все вот эти...
крики людей о том, что сейчас так плохо в России, просто ужасно. На самом деле, мне хочется сказать, вот заткнитесь, пожалуйста, сейчас Россия становится лучше, она подтягивается к тому периоду, когда был Советский Союз, и было вот это, как я говорил, гордость за то, что ты живешь в Советском Союзе. А ви ж згодні, правда, що якби ми його побачили, він не сказав, що він русський, то в нього воно тупо написано на обличчі. Отут в нього така бігучка. Обличчя повністю позбавлене інтелекту, який розповідає про те, як він хотів намахати німецьких поліцейських. А хто це може що зробити? Ну, тільки Тагіл. Тагіл – вот это, в принципі, їх національне призвання. Філадельфію вони показують. Господи Боже, сміття і бомжі знаходяться на вулиці. Ми ще раз і ще раз хочемо нагадати, що 25% Російської Федерації не газифіковані. У величезної кількості мільйонів, не десятків тисяч, мільйонів росіян немає каналізації. У багатьох немає води в помешканні, та і ходять вони митися в якісь спільні душові кімнати. Оце рівень Російської Федерації. І це насправді прекрасно, що вони пропагандують і намагаються змотивувати росіян нікуди не їхати. Ми теж за це топимо. Сидіть вдома, сидіть на своїх болотах. Цивілізований світ вас більше не чекає. Ані в кіно, ані в театрі, ані в музиці, ані в спорті. Ви маєте лишатися максимально ізольованими. Там, де немає нічого, нічого людського. І немає, звісно, туалетів. Якщо, друзі, ви з цим згодні, не забувайте лишити нам вподобайку. Хай якомога більше людей побачить, почує і дізнається правду. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube-канал Курванова Лайф. Тут відбувається і тут збирається все найцікавіше. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!